Новини на першому діловому у студії Анастасія Марченко. Вітаю вас. Усі євроінтеграційні законопроекти ухвалять протягом 2-3 тижнів. Про це заявив лідер фракції партії регіонів Олександр Єфремов. Нині на доопрацюванні два документи – закон про прокуратуру та про вибори до Верховної Ради. Депутати чекають на висновки Венеційської комісії, котра має їх оприлюднити завтра. Додам, сьогодні нардепи проголосували за законопроект, що посилює гарантії незалежності суддів. У 2014 рік Україна увійде з боргом перед Міжнародним валютним фондом 8 мільярдів 300 мільйонів доларів. Нині ж у МВФ вимагають віддати 1 мільярд 700 мільйонів. Це кредити та відсотки Національного банку. Призначили строк погашення – кінець листопада. Тож експерти радять можновладцям не зволікати, адже невиконання умов МВФ може підірвати імідж країни. От якщо у той чи іншого держави складываются отношения с Международным валютным фондом, и как бы это государство выполняет его рекомендации, даже если они не совсем подходят вроде бы внутри страны, это сигнал международному инвестиционному сообществу, что с этим государством в этот период времени можно работать. Обвал долара – таке прогнозує економіст Олександр Охріменко. Мовляв, якщо США оголосять дефолт, уже через місяць американська валюта втратить в українських обмінниках до половини своєї вартості. За такого сценарію українці віддаватимуть за один зелений – по 4 гривні. Поки ж курс долара відносно стабільний, паніки на світових ринках фахівці очікують із наближенням 17 жовтня – дати, коли США мають почати виплати за державним боргом. Відбудеться яка ситуація? Ви будете підходити до обмінника, буде об'ява. Долари не беремо. Євро, рублі беремо, долари не беремо. От що буде, розумієте? А відповідно, якщо не беруть, там, ну що вони будуть варті, самі розумієте. Наприклад, євро буде там 10 гривень 50 копійок, щоб було зрозуміло. А долар, да, буде 4 гривні, тому що відбудеться масовий скид. 2,5 мільйони гривень знадобиться на реконструкцію погорілого житлового будинку у Гаспрі. Виділити необхідні кошти з бюджету Криму розпорядився глава уряду автономії Анатолій Могильов. Допоки ж триватимуть ремонтні роботи, родини, що залишилися без даху над головою, перебуватимуть у місцевих санаторіях. Фахівці озвучили попередню причину пожежі – коротке замикання в електромережі. Оскільки конструкція мала дерев'яні перекриття, полум'я розповсюдилося доволі швидко. Трагічних наслідків вдалося уникнути лише завдяки загальній згуртованості. Силами мобілізації ніякої всі з'їхались, як тільки можна було швидко, і представники місцевої адміністрації, представники служб МЧС. В принципе, благодаря тому, что было освещение еще в доме находилось на момент эвакуации, все были срочно эвакуированы, без жертв все обошлось. Рятувальники винесли з палаючого приміщення 6 газових балонів, що врятувало життя людей. А от майно мешканців майже не вціліло. Весь третій этаж вигорів, как бы трьохэтажне здание, вигорів третій этаж, заліт перший, второй практически повністю. Мебель не подлежит восстановлению. Третий этаж потеряли, как бы, семьи третьего этажа, это около 10 семей, потеряли, как бы, все практически свое имущество. Попри те, що будівля стара, її все ж можна відновити. На реконструкцію потрібно 2,5 мільйони гривень. Погорільці ж розмістилися в найближчих санаторіях. Більшість родин прихистив парк-отель «Марат». Керівництво курортного комплексу надало потерпілим кімнати в одному з нових корпусів. Подали туди воду, підключено електричество, організовано отоплення для 19 кімнат, 19 сімей, приблизно це около 60 чоловік. Зараз воно розміщається, тобто їм видано белье, теплі речі в виде одіял. Люди розміщаються в 19 номерів. У Мараті постраждалі житимуть, допоки їхні оселі приводитимуть до ладу. Власники парк-отелю також подбають про те, аби люди були забезпечені харчуванням.
Протидіяти терористам до Києва приїхали найліпші фахівці із понад 50 країн, які є членами Організації з безпеки та співробітництва в Європі. Нині Україна головує в ОБСЄ. Голова постійної ради організації Ігор Прокопчук наголосив, поки створювати єдину базу осіб, котрі потенційно можуть скоїти теракти, не будуть. Каже, вистачить обміну інформацією. Зокрема, іноземцям цікаво, як українським силовикам вдалося забезпечити спокій під час проведення Євро-2012. Можна буде поділитися і досвідом діяльності віртуального антитерористичного центру, який функціонує в рамках ГУАМ і до якого так само причетна Україна з точки зору підтримки діяльності цього центру. Звичайно, є так само досвід України по забезпеченню проведення Євро-2012, який буде цікавий для наших партнерів з точки зору вже підготовки до проведення інших великих спортивних заходів. Викрали, заарештували, звільнили. Цей день прем'єр-міністр Лівії Алі Зейдан ніколи не забуде. Зранку главу уряду викрали із офісу озброєні люди і вивезли у невідомому напрямку. Охорона прем'єра потім заявила, чоловіки назвалися представниками управління з боротьби зі злочинністю і показали ордер на арешт. Однак у Генпрокуратурі заявили, такого дозволу не видавали. Тим часом так звані правоохоронці повідомили, що затримали Зейдана за корупцію як злочин проти держави. Далі була операція зі звільнення. І вже до вечора прем'єр-міністр Лівії повернувся у власний кабінет. Експерти відзначають, ситуація в цій арабській країні після повалення режиму Муамара Каддафі залишається неспокійною. Лише торік військові штурмували американське консульство в Бенгазі і загинув посол, а на початку жовтня атакували російське посольство у Триполі. Економіка Великої Британії набирає обертів багато в чому завдяки новій іпотечній програмі. Однак саме її критикують деякі аналітики. Кажуть, дешеві кредити на житло від держави можуть стати черговою фінансовою бульбашкою, що неодмінно лусне. Мати власне житло в британській столиці для багатьох нездійснена мрія. Уряд розробив спеціальний проект, за яким англійці можуть придбати нерухомість, сплативши на початку лише 5% від усієї вартості. Ще 15% гарантуватиме держава. Таким чином перший внесок зменшиться із 40 тисяч фунтів до 10 тисяч. Ми маємо профінансувати тих, хто справді цього потребує. Кредитування буде вибірковим. Ми не можемо давати позики усім, інакше це призведе до непередбачуваних наслідків. Процент за іпотекою залишається досить низьким – не більше 6%. В рамках програми можна буде придбати житло, вартість якого не перевищуватиме 600 тисяч фунтів. Однак не всі банки готові долучитися до урядової ініціативи. У таких країнах, як Канада, Швеція, Норвегія чи Австралія, уже запроваджували подібні програми. І їх досвід не найкращий. Приміром, у Канаді врешті довелося піднімати процентні ставки. Однак у Центробанку Сполученого Королівства з оптимізмом налаштовані щодо нової програми. Хвалять її і фахівці з іпотеки. Якщо ви робите кредити на нерухомість більш доступними, наслідки будуть позитивними. Навряд чи ця програма зруйнує систему. Однак проти урядової ідеї виступили британські лейбористи. Вони заявили, будь-які помилки у реалізації програми призведуть до фінансової нестабільності. А деякі експерти спрогнозували, здорожчання квадратних метрів вже не за горами. Вони побоюються створення нової іпотечної бульбашки, подібно тій, котра обвалила американську економіку 2008-го. Єгипту, щоб отримувати, як і раніше, американські танки, літаки та грошову допомогу, доведеться довести дотримання демократичних принципів та прав людини. З такою заявою виступила прес-служба Держдепартаменту США. Мовляв, новій владі варто поважати права людини та провести вільні та справедливі вибори. Щороку Вашингтон надає Каїру близько 1,5 мільярда доларів. Левова частина цих коштів йде на військові потреби. І прогнози букмекерів не виправдалися. Лауреатом Нобелівської премії з літератури стала канадська письменниця Еліс Мунро. Її експерти комітету назвали майстром сучасного оповідання. До останнього фаворитом вважали японця Харукі Муракамі. Мунро – перша канадська письменниця, яка отримала таку високу нагороду. Їй 82 роки, і ще влітку вона заявила, що перестане писати. А збірник її оповідань «Дороге життя», котрий видали торік, став її останньою книгою.
І на цьому у мене поки що все. Залишайтеся з нами. Я бажаю вам затишного вечора у компанії з першим діловим.